Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні о 12-й годині біля пам'ятника Шевченку у Тернополі з нагоди 158-ї річниці перепоховання поета вшанують його пам'ять. Там відправлять панахиду, виступатиме тернопільський народний аматорський хор імені Кобилянського, який виконає заповіт і реве та стогне Дніпр широкий на слова Шевченка. Також на бандурі гратиме Дмитро Губ'як, заслужений журналіст, заслужений артист України. Про це повідомив начальник управління культури облдержадміністрації Григорій Шергей. Більше про це дивіться о 13:30. Тарас Шевченко помер у віці 47 років у Петербурзі. Там його і поховали на Смоленському кладовищі. А за 58 днів на прохання близьких поета, які вважали, що потрібно виконати його волю і поховати так, як він написав у поезії «Заповіт», «Яку мруту поховайте мене на могилі серед степу широкого на вкраїні милій», прах Шевченка 22 травня 1861 року перевезли в Україну і перепоховали на Чернечій горі біля Канева. Близько 20 державних нагород від президента України вручать сьогодні бійцям Тернопільської окремої артилерійської бригади. Протягом 7 місяців військовослужбовці підрозділу перебували в зоні операції Об'єднаних сил. Урочистості з нагоди їх проведення відбудеться сьогодні о 10-й годині на території Тернопільської військової частини, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. Також відзнаки будуть від голови Тернопільської обласної державної адміністрації, грошові винагороди від голови обласної державної ради, а також від міського голови. Протягом 7 місяців військовослужбовці успішно виконували завдання за призначенням на сході України. Повернулися усі без втрат техніки та особового складу. Далі військовослужбовці підуть у відпустки, у когось запланована реабілітація, а потім на полігонах проведуть бойове злагодження у складі своїх підрозділів, аби підтвердити як уже набутий професіоналізм, так і закріпити навички у своїх спеціальностях. Сьогодні стартує благодійний марафон о 18-й годині на театральному майдані Тернополя. Дистанція забігу – 1 кілометр і 600 метрів. Маршрут – театральний майдан, вулиця Грушевського, готель Тернопіль, вулиця Руська, ЦУМ, центральний також театральний майдан. Організатори марафону збирають благодійні кошти, щоб придбати апарат імпульсної магнітотерапії для реабілітаційного центру Тернополя. Вартість апарату у 50 тисяч гривень. У перший марафон заради добра тернополянка Наталя Барнич і тернополянка Вікторія Фаріон провели у 2015 році. Тоді вони збирали кошти на електроцефалограф для Тернопільської обласної клінічної лікарні, повідомила Ната Бенч. Нам вже вдалося завдяки партнерам зібрати близько 38 тисяч гривень. І завдяки марафону, який відбудеться сьогодні ввечері, дуже сподіваємося, що нам вдасться зібрати усю суму для того, щоб одразу придбати апарат для імпульсної магнітотерапії для реабілітаційного центру для діток. Ми дуже сподіваємося, що на марафон прийде кілька сотень людей, тому що дуже багато охочих погодилися, розповідали, що будуть приходити колективами, компаніями і спортивні школи долучаються. Тому ми дуже сподіваємося, що цей марафон буде значно масовіший, ніж за попередні роки. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Борщівському районі у селах Боришківці, Вигода, Окопи, Трубчин, Білівці з 9 до 17 години. У Збаразькому районі у селах Бодаки і Добриводи з 9 до 17. У Зборівському районі у селах Білокраниця, Гаєростоцькі та у Зборові з 10 до 17. У Козівському районі у селі Потік з 10 до 17. У Кременецькому районі світла не буде у селах Іква та Івання з 10 до 16. У Лановецькому районі в селі Синівці з 9 до 17. У Монастириському районі в селах Вістря, Тростянці та Заставці з 9 до 17 години. У Підволочиському районі у селах Лисичинці, Оріховець, Колодіївка з 9 до 16. У Підгаєцькому районі у селі Юстинівка та на хуторі Червень з 9 до 17. У Тернополі на вулиці Татарська в приватному секторі з 9 до 13. В Тернопільському районі в селах Підгородні та Прошова до 24 години. У Чортківському районі у селі Заболотівка з 8 до 17 та у Шумському районі у селах Піщатинці і Темногайці з 9 до 17 години.
Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Дівчинку, яку знайшли у вікні життя, перевели до обласної дитячої лікарні, повідомила завідувач відділенням новонароджених Наталія Бадюк. У пологовому відділенні 2-ї міської лікарні Тернополя дівчинка перебувала з 13 травня. Детальніше у сюжеті. Дівчинка у палаті огляду пологового відділення. Її зважує завідувач відділення новонароджених Наталія Бадюк. Народилася дівчинка із вагою 3,280-52 сантиметри. А вага у нас на сьогоднішній день, на сьогодні 7-ма доба, 3,424. Тобто це практично 240 грам. Тобто вона гарно у нас поправляється, у нас все гаразд. Ми здорові, класні дівчатка. Зараз ми гарно її тягнемо і все. Ми все робимо, всі рефлекси у нас є. Стан дитини задовільний, здорова дитина повністю по всіх органах і системах. Годується гарно, кишкових колік немає, кишкових розладів немає, дитина активна, гарна, але вона вже потребує людських рук і людської доброти. Наталія Бадюк показує речі, які принесли тернополяни. Це і памперси, це вологі салфетки, це є речі дитячі, це є носочки, це є іграшки, це є пляшечки, це є суміші. Це все є. Ми вже дівчатка мої просто попакували по таких пакетиках, що де іменно знаходиться. Чи костюмчики, чи шапочки, чи штанята і все. Ми хочемо дитину одягнути в них, бо ми її сьогодні переводимо у відділ патології новонароджених. Там вона у нас буде знаходитися на протязі десь місяця часу. Трошки заверлити, так? Так, так. Дивилася на неї, вчинила правильно. Але якщо би мама хотіла одуматися і забрати таку красуню. Годує дівчинку медсестра Галина Наконечна. Ми розводимо суміш. Одна мірна ложечка дає це на 30 грам води. А так як дитинка вже нас смокче 90 грам, то ми даємо 3 ложечки. І на яколі, коли смокче 90, коли смокче 100, коли 120 навіть може смоктати. Дитинки гарні апетит, дитинка спокійна. І вона спить постійно, просипається, коли вона хоче їсти. Жінка працює у цьому пологовому відділенні 45 років. Розповіла про дівчинку, за якою доглядає тиждень. Дитина чистенька, дитина спить, але, як сказала Наталя Зиновійна, вона вже хоче рук. Вона спокійна на руках, вона навіть, як з нею розмовляти, вона щось там очима водить, дивиться на нас, бачите? От. Колись більшості дітей лишали, зараз дітей нас не лишають. Медсестра Марія Сисак показує вікно життя, де в спеціальному боксі залишили новонароджену. Якщо звідти відкрити вікно і положити дитину, воно закривають, нам зразу є через 4-5 хвилин. Воно спрацьовує сигнал, тоді приходить і дитина забирається. Це вікно діє з 2011 року. Перший раз за 8 років тут, 13 травня, о 22 годині 25 хвилин, залишили дитину. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. Вікно життя – це соціальний проєкт для порятунку покинутих дітей. В Україні є близько 15 спеціальних боксів, де матері можуть анонімно залишити новонароджену дитину, розповіла Наталія Бадюк. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00.